Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Захід визначився із майбутнім бункерного. Його має сковернути ЗСУ, пише Аристократія. У світових медіа розпочалися завзяті срачі щодо успіхів української армії. Одні автори вихваляють наше військо, цитують експертів та аналізують деморалізацію рашистів. Інші ж навпаки говорять ротом російської пропаганди. Акцентуючи на втратах, Захід перегрітий очікуваннями наступальної активності ЗСУ. Тому Україна для збереження підтримки повинна постійно йти вперед. Бодай на 2 кілометри, навіть на 500 метрів в день. Цю думку я вперше почув від українських політиків, а тепер ось американський політико розписав цей синдром перемоги у всіх барвах. США можуть урізати військову допомогу Україні в разі неуспішності контрнаступу. Якщо Україна доб'ється успіху, військова та економічна допомога надходитиме. Тоді як невдача може призвести до закликів дипломатичного врегулювання конфлікту і зруйнувати одне зі знакових досягнень Білого Дому. Чиновники не впевнені, що законодавці затвердять додаткове фінансування України по завершенню поточного траншу. Будь-які промахи в контрнаступі можуть призвести до закликів скоротити витрати на оборону. Бенефіціари як успіху, так і української поразки намагаються впливати на мізки політиків через медіа. Особисто Байден не зважає на поточну кон'юнктуру Білого Дому. На зустрічі з британським прем'єром Ріші Сунаком він укотре говорив про намір забезпечити Україні довгострокову безпеку, щоб запобігти агресії в майбутньому. І що США насправді мають фінансування, щоб підтримувати Україну так довго, як це необхідно. Ми недооцінювали значення зустрічі Байдена та Сунака. Схоже, вони визначилися з майбутнім бункерного. Він має втратити владу після успішного наступу ЗСУ, це дає зрозуміти британський економіст у статті під заголовком. Захід бачить три версії розвитку війни в Україні. Перший – Україна здійснює великий прорив, повертаючи значну частину території на сході країни. Загрожує анексованому Криму. Через втрати Путін може втратити владу, а Росія – контроль над своїм ядерним арсеналом. Другий – рашисти не розгромлені цілковито, але перед ними вповен зріст вимальовується. Перспектива подальших поразок, і цього може бути достатньо для послаблення фюрера. Третій – Росія отримає більшу частину окупованих територій, що підбадьорить Путіна. Ну, має бути для балансу песимістичний сценарій. Найважливіше, що ключові політики планети формулюють задачу знищити Путіна комплексно. Мовляв, це не лише цілі ЗСУ, але й Заходу, який повинен попрацювати над розширенням гарантії Києву. Якщо подібні гарантії з оборони та відновлення інфраструктури будуть юридично оформлені на довгий термін, це знищить надію Кремля дочекатися втоми Заходу від допомоги Україні, резюмує економіст. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!